На телеканалі «Репортер», як завжди, зустріч з провідним експертом в сфері юриспруденції. Війна в правовому полі, чергова серія. Владислав Водронов, кандидат юридичних наук, доцент кафедри міжнародного європейського права Національного університету Одеської юридичної академії. Вітаю, Владислава, як завжди. Вітаю, Віталій. Розмовляємо про європейський такий блок щодо ситуації на Україні, візити, прийняття якісь рішень, розмови, що як працювала Верховна Рада і Одеський такий теж блок, я проанонсував для наших телеглядачів, на що чекати сьогодні. Отже, черговий тиждень, закінчуються чергові візити. Напередодні Україну відвідав, як говорить президент України Володимир Зеленський, великий друг України Шарль Мішель. В мирні часи ми посміхалися, коли люди його плутали з Денисом Шмигалем. Денис Шмигаль поїхав в США, а Шарль Мішель приїхав сюди, відвідав Бородянку, поспілкувався з президентом, що ми не могли і не мали права пропускати з цієї зустрічі. Ну, безумовно, очевидно, і всі це розуміють, що такі візити є важливими, це не єдині, візитів багато, але і Шарля Мішеля візит надзвичайно важливий, враховуючи його посаду, враховуючи, в принципі, його авторитет. Важливо те, що він відвідав дійсно Бородянку, те, що він на власні очі побачив наслідки цих жахливих дій, які там були. І він сам сказав про воєнні злочини, які там були вчинені. Це є важливим. Крім того, з президентом Зеленським вони обговорили перспективи наступного пакету санкцій, що також є надзвичайно для нас необхідним на сьогоднішній день. Отже, візит є важливим з декількох причин. Це є просування до Європейського Союзу. Ми вже говорили так про заповнення анкети про те, що розглядаються ці дані, будуть і подальші кроки. Це складний процес, ми це розуміємо, все не так просто, але просуваємося в цьому плані. І це важливо, звичайно, з точки зору розслідування є перспектив притягнення до відповідальності за воєнні злочини, за геноцид. Чому? Тому що, ну, ми розуміємо, що ця заява, вона не є такою вже юридично значущою, тому що це є лише заява посадовця. Між тим, треба також розуміти, що буде ж сукупність доказів, які будуть розглядатися відповідними судовими органами. Це і супутникові знімки, які були, які показують нам дати, коли з'явилися тіла на вулицях міст, які постраждали. Є відеозйомки, в тому числі техніки, яка стріляє в людей, так? Є, безумовно, що покази очевидців, які будуть свідками виступати на цих процесах. І от, в принципі, такі посадовці, які відвідали і на власні очі побачили, вони, їхні свідчення також є важливими. Крім того, це формування певної думки міжнародної спільноти, яка є також важливою. Розуміємо, що судові органи, вони об'єктивно повинні розглядати справи, керуватися фактами, але з іншого боку визнаємо і те, що розгляд будь-якої справи, він все одно відбувається в певних реаліях. І ось ці реалії є дуже важливі, вони формуються в тому числі через такі візити, через такі заяви. Крім того, продовжують працювати наші правоохоронці українські, оперативно реагують, окрім того, що збирають докази вже тих злочинів, які були скоєні раніше, вони оперативно реагують і на те, що відбувається надалі. Ну, на прикладі Миколаївщини, так, де відбуваються обстріли, де декілька днів тому був дуже такий потужний обстріл, одразу почали збирати правоохоронці докази. Є кримінальне провадження за 438 статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Це важливо. Продовжується й співробітництво з міжнародними структурами в плані розслідування. Так, були передані тела загиблих в Ірпені до Міжнародного кримінального суду для того, там, щоб провели відповідні експертизи. 269 тіл загиблих місцевих мешканців. Це сумні цифри. Але між тим це необхідно робити, і добре, що в цьому плані є взаємодія, і що українські правоохоронці передають докази, що воно буде розглядатися як на національному рівні, так і на міжнародному.
Продовжується так увага в рамках Організації Об'єднаних Націй, спостерігається і надалі. Звичайно, що сьогодні Організація Об'єднаних Націй не є настільки ефективною, як нам би цього хотілося. Це в першу чергу пов'язано з тим, що Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки ООН, відповідно, вона має можливість накладати вето, блокувати важливі рішення. Це окрема тема для дискусії, тому що, в принципі, це питання давно обговорюється і науковцями, і юристами-міжнародниками, не будемо зараз про це говорити. Будемо виходити з цього, що ми маємо. Так от, Кислиця, який є представником України при Організації Об'єднаних Націй, якраз також там, в рамках засідання Радбезу ООН, заявив про примусові переселення більше 500 тисяч людей до Росії. Думаю, що це також до доказової бази піде і ця заява, і ці відповідні факти, якими він при цьому керувався. Було, ми знаємо, запропоновано так зване великодне перемир'я, так, в тому числі генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Але, ну, на жаль, Росія, хоча, можливо, це треба було очікувати цього, відмовилась від цього перемир'я, заявивши, що Україна насправді хоче це використати для підготовки, для отримання зброї і так далі. Ну, зрозуміло, що якщо такими користуватися аргументами, то можна від будь-якого перемир'я відмовлятися і продовжувати нарощувати агресивні дії, це зрозуміло. Ну і відбувається, скажімо так, війна на дипломатичному фронті світовому. Все більше країн видворяють російських дипломатів, в тому числі звинувачуючи їх у шпигунстві, що є порушенням. Зрозуміло, що Росія у відповідь якісь заходи також вживає, ну, але коли ми кажемо про те, що є велика кількість країн, яка висилає, і з іншого боку є, в принципі, одна країна, ну, не враховуючи там, наприклад, Білорусь, так, яка, в принципі, знову-таки окрема тема для розмови, але, скажімо, що одна країна, в принципі, так, яка з іншого боку в цій дипломатичній, в тому числі, війні, то говорити про дзеркальні заходи, про дзеркальні відповіді складно, тому що ми розуміємо, що тут все-таки є міжнародна спільнота і є інша сторона, скажімо так, в цьому плані. В той же час до України повертаються дипломатичні представництва все більше. Це добре, тому що, з одного боку, це знову нам демонструє увагу, довіру до України з боку цих країн. З іншого боку, я думаю, дає приводи сподіватись на щось краще, що вони все-таки не бояться повертатися, адже можна розраховувати на більш спокійну обстановку, на настання миру, врешті-решт. Це те, що світове таке основне, що можна було б виділити. Дякую. Як цього тижня працював наш внутрішній політикум, комітети парламентські і інші важливі якісь такі місця прийняття рішень щодо української внутрішньої політики? Ну, я думаю, найперше питання, якщо говорити про внутрішні наші справи, це, звичайно, те, що ми обговорювали тиждень тому, це воєнний стан, його можливість його продовження. Ми стали ближче, скажімо так, до продовження воєнного стану, адже вже є указ президента України продовжити ще на місяць воєнний стан на всій території. Чекаємо зараз рішення Верховної Ради, ще залишився для цього час, я думаю, що буде воно затверджено, не бачу підстав, щоб Верховна Рада на сьогоднішній день цього не зробила, тому просто очікуємо на це. І відповідно, будуть продовжені всі ті заходи, про які ми вже раніше говорили, будуть продовжити свою діяльність обласні військові адміністрації, так, в тому числі Одеська. Тобто в цьому плані, я думаю, що буде стабільність правової системи, в тому числі вже при продовженні воєнного стану. Потрібно нагадати, що розглядається 25 травня, ось ця дата. Ну, так, місяць від закінчення дії цього указу, який є сьогодні, так. Тобто це місяць не від моменту там вчорашнього, позавчорашнього, а від закінчення дії, так. Дійсно. Хотів би окремо ще, користуючись можливістю, нагадати те, що
Ради національної безпеки та оборони, вона розповсюдила такий заклик до українців не розповсюджувати інформацію щодо зберігання нафтопродуктів. Я думаю, що це можливо, це було б добре, щоб наші глядачі про це почули. Ну, по-перше, Радбез знає, що робити, а по-друге, ми самі розуміємо, що сьогодні втрачати нафту, нафтопродукти і таке інше для України є дуже, дуже негативним, дуже шкідливим, тому що і посівна кампанія в нас, і для військових необхідне пальне, і для мешканців, для поставок товарів і так далі. Ну, розуміємо цю можливість, розуміємо, що якщо буде щось знищено, це буде дуже негативно, тож закликає Радбез українців не розповсюджувати інформацію, яку вони знають про зберігання якихось нафтопродуктів, про їхнє перевезення і так далі. Це такий момент. Важлива інформація була щодо перетину кордону. Спочатку я читав, що відмінили цю постанову, це рішення про перетин кордону тільки за внутрішніми паспортами. Ну, ми маємо на увазі там жінок, людей, які не підпадають під призивний вік і умови. Але знов що змінилося в цьому питанні? Так, дійсно було скасовано це спрощення, коли дозволили пересувати за внутрішніми паспортами. І зробили деякі виключення і, в принципі, довірили це прикордонникам розглядати відповідні випадки і в якихось окремих випадках дозволяти громадянам все-таки перетинати кордон за внутрішніми паспортами, якщо ці люди, особливо з районів, де ведуться активні бойові дії. Але після цього було таке рішення скасоване, і ми знову повернулись до того, що громадяни незалежно від регіону мають право перетинати кордон за внутрішнім паспортом. Я думаю, що оскільки перспективи продовження воєнного стану у нас є, тому буде це поки що так, без змін. Побачимо і пообговоримо, що відбувається в нашому регіоні. Є інформація, що змінили часові строки комендантського часу взагалі. Тепер на одну годину, наскільки я розумію, можна більше ввечері знаходитися на вулиці. Ну і також, можливо, є якась інформація щодо великодневих свят, наближається ще одне велике свято. Ми бачили, що представники церкви, ну, закликали, якщо є можливість, проводити богослужіння онлайн, не вдаватися до якихось там скупчень народу, ну і пам'ятати, що якщо дуже там багато людей, то це така, розумію, приваблива така ціль для ворога. Так, дійсно, щодо нашого регіону, то було розпорядження голови Одеської військової адміністрації Максима Марченка щодо зміни комендантської години, тепер вона з 22 до 5 ранку, але тим не менш це не стосується інших всіх заборон, які є і для комендантської години, і на увесь час. Тобто це для комендантської години перебування в громадських місцях і так далі. Що є важливим, що надалі залишаються закритими в нас пляжі. Було декілька днів тому, десь тиждень тому, була якась фейкова інформація про те, що нібито розміновано пляжі і можна їх вже відвідувати, потім було спростування. Тобто надалі небезпечним є перебування на пляжах, воно є забороненим. Хотів би на це звернути увагу. Ну і щодо комендантської години, то продовжують затримувати порушників комендантської години. Знову таки, ну, я думаю, що зарано ще розслаблятися і якось нехтувати ось цими заборонами і так далі. З одного боку, це відповідальність, а з іншого боку, це не покращує ситуацію, це зайве. Розуміємо, що серед тих, кого затримують, з одного боку, є тих, кого вже підозрюють у диверсійній діяльності і так далі. Тобто ті, хто не просто так виходить на вулицю у комендантську годину, ну, до них звертатись, я думаю, немає сенсу, а от для людей, які, можливо, десь вирішили, що можна вийти, що нічого страшного, ну, хотілося звернути, що давайте намагатися цього не робити. Це сьогодні неправильно є. Міністерство внутрішніх справ наголошує також на безпеці на дорогах.
І про порушників комендантського часу нагадує, і, зокрема, каже і про використання спеціальних сигналів на автомобільному транспорті. Адже запровадження воєнного стану, воно не надає права будь-кому користуватися такими сигналами, встановлювати їх на власні автівки. Це, як і раніше, є порушенням, за яке передбачена відповідальність, отже, не треба цього робити також. Крім того, є інформація про те, що заборонено плавання деякими гірлами річки Дунай через те, що там можуть бути міни, які ми знаємо, що є в акваторії. Ну, не буду зараз їх називати, тому що, думаю, люди, якщо зацікавляться, то цю інформацію конкретно вже подивиться, але є і таке, що стосується цих речок. Ну і дійсно щодо роботи храмів у Великодні свята, перше, що одразу можна сказати, що ніхто не скасовував комендантську годину у цей нічний час, отже, повністю це має дію і надалі розповсюджується, тому не є виключень через релігійні, скажімо, мотиви в даному випадку. Є заява поліції про те, що церкви взагалі не будуть працювати під час комендантської години, тобто, я думаю, тут треба надалі слідкувати за інформацією, але поки що ніякої інформації про те, що на цей час скасовано дію комендантської години, її немає, тож давайте будемо дотримуватись, будемо використовувати там для відвідання храмів той час, який не заборонений для цього, коли можна перебувати в громадських місцях. Дякую. Дякую, Владиславе. Як завжди, компактно, змістовно основні новини в юридичній площині ми обговорили. Будемо сподіватися, що найближчі вихідні будуть спокійними не тільки для Одеси, для України взагалі. Хоча я розумію, що це щось утопічне промовляє. Ми бачимо, як ночі проходять в Миколаєві. І ти про це казав, кожна перша майже ніч. І місто, яке нас по суті захищає, місто, в якому багато чого вирішується, місто, яке терпить, і дуже напружена ситуація. Але все ж таки сподіваємося, що трохи тихіше буде, трохи тихіше. Дякую тобі за всю. Ну, в даному випадку треба сподіватися на дійсно відносні якісь речі в плані спокою і миру. Хочу напередодні Великодня також побажати всім добра та мира. Дякую, до наступних зустрічей. Дякую.